Шалом, шановні уманчани! Якщо у вас все кольбе седер, то буде ще краще, дякуючи телекомпанії «Умані» футбольному клубу УТК «Ятрань». Пропонуємо вашій увазі черговий репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області. Ви вже зрозуміли, в рамках тісної співпраці телекомпанії і футбольного клубу. До вашої уваги репортаж про поєдинок 15-го туру між командами УТК «Ятрань» та лідером із «Золотоноші». До вашої уваги також традиційна табличка, яка була до початку цього поєдинку. УТК «Ятрань» посідала друге місце, ну а лідер друге місце знизу. Але це, я вам скажу так, хай вас не водить в оману, тому що поєдинок передбачався непростий і виправдав, скажімо, такі ці прогнози і сподівання. Отож, до вашої уваги склад команди лідерів «Золотоноші». Я на ньому детально зупинятися зараз не буду. Хочу сказати, що команда «Лідер» – це об'єднаний колектив. Попередні роки грали команда «Ураган» і «Пальміра» також із Золотоноші Золотоніжського району. Це склад команди УТК «Ятрань». Знову ж таки, зупинятися, витрачати час не буду. Хто хоче, детально може ознайомитися на сайті «Футбол Уманщини». Там статистика проведена детально. Цей поєдинок відбувався 12 вересня. Ну, в період, коли у нас прочани святують свій Рош Хашана. І тому, відповідно, розпочав цей репортаж з традиційного вітання паломників, які завітали до Умані. Отож, ще раз шалом. Арбітри даного поєдинку, які обслуговували цей матч, це Баранов Іван з міста Канів, Семерунь Володимир з Монастирища і Сидоренко Денис із Черкас. Отож, поєдинок розпочався. Справа на ваших екранах ворота наших гостей у червоній формі команда «Лідер». Ну, а зліва футболісти у зеленому – це футболісти нашої команди, що представляє Уманський район, отож, УТК «Ятрань». Традиційно поєдинок розпочався, як не дивно, за рахунку 0-0, що бачите ви на титрах. Отож, м'ячем заволоділи футболісти у зеленому і починає свою атаку, тому що після виснажливого такого і важливого поєдинку в попередньому турі проти Уманьформашу і надважливої перемоги, ну, важко було б допустити втратити очки в поєдинку з аутсайдером, але це не значить, що ці очки прийдуть самі собою. Так склалося, що поєдинки проти золотоніжських команд, які були до цього «Пальміра» і «Ураган», УТК «Ятрань» давалися дуже непросто, і відповідно в колективі мінімально не було розслабленості. Ось перший штрафний. Його виконує Сергій Троян. Традиційно ця точка. Ну, дивимося удар. Нема удара. Розіграш. Цікавий розіграш. І передачу робить Сергій Коломієс. Але граючий президент команди Безгуба вибиває м'яч за ворота. Ще один кутовий. Це виконує у нас Сергій Троян. Ну, це, скажімо так, не складний удар. Хоча тут такі якісь проблеми виникли у голкіпера. Але це не складний удар для стража воріт. Отож, мав виконувати Сергій Троян з штрафних, хоча всі знають, що це точка Олександра Казанюка. Але сьогодні Олександра Казанюка на полі немає, тому що попередження, яке він отримав у матчі з Уманьформашем, стало третім. І, очевидно, ви самі розумієте, що цей матч пропускався саме через перебір жовтих карток. Дивимося, який момент у лідера. Ох, і самовідно награє Віктор Ярошов і капітан команди Дмитро Казанюк. А гравець під номером 9 Дмитро Сидоренко мав чудову нагоду для того, щоб відкрити рахунок. Це п'ята хвилина. І бачите, що першу реальну нагоду справжню таку створили гості. Ну і кутовий вони завершили досить небезпечним ударом. Дали пробити захисники, і це не є добре. Ну, я думаю, що все-таки дзвіночок ще раз скаже про те футболістам УТК «Ятрань», що цією командою потрібно бути дуже серйозним. І так подачу робить Сергій Троян. Дивимося, дивимося, а ніхто не пішов на дальню стійку. Отож, м'яч пролетів, ну, не знайшовши адресата. Від воріт за м'яч іде боротьба. І футболісти УТК «Ятрань», ну, поки що не заволоділи. Все-таки заволоділи м'ячем. Підбирає Андрій Ткач. Передача на лівий фланг. Сергій Троян піднімає голову. І що? Ні, не вдається йому. Але ні, передача ще раз. І дивіться. Гол! Євген Їжаченко відкриває рахунок. Дивимося на повтор. Здавалося, що атака вже захлинулася. Сергій Троян іде в обіраж чи ні? Вибачаюся, помилився. Це у нас Сергій Баланюк, а ось Сергій Троян робить вивірну передачу. І Євген Іжаченко займає правильну позицію, користується позиційною помилкою. Дивіться, 4 захисники і один наш нападник. І саме він завдає удару. Дуже нагадало на гол, який він забив у ворота Уманьформашу. Переможний м'яч для УТК «Ятрань» в попередньому турі. І рахунок відкрито. 7-ма хвилина, Євген Іжаченко. 1-0.
Дуже приємно, що швидкий гол трапився. Я скажу так, що не дивлячись на турнірну таблицю, яку ми всі бачили, лідер, команда непроста. І хочу висловити свою думку. І бачите, тут іде боротьба в центрі поля. Андрій Ткач. Ну, думали, що підключиться Сергій Коломійця. Таки підключає Сергій Коломійця, але все-таки захисник був на місці. Так от, дивлячись, якщо це команда аутсайдер, то це дуже багато, скажімо так, красномовно говорить про рівень чемпіонату цьогорічної області. Тому що багато хто оцінює рівень турніру по лідерам, а я все-таки схильний це робити, дивлячись на середняків чемпіонату і навіть на аутсайдерів. Якщо ми маємо таких аутсайдерів, як це, дивіться, ще один момент, ой, дали вдарити, буквально з ударної позиції Олександру Удовики, але він, на щастя для тепличників, пробив значно вище, 1.7 метра до воріт було. Бачите, і це вам аутсайдер. Якщо такий аутсайдер, то це говорить дуже красномовно, що рівень чемпіонату області цього року надзвичайно високий. Тут фіксує порушення правил арбітр. Арбітр один із ветеранів суддівського цеху. Ну, я хочу сказати, що на його щастя поєдинок був набагато простіший, ніж попередній. Там справжня битва була між земляками. Крім того, побачимо, але я не помітив якихось надскладних моментів в плані того, в суддівстві бувають такі моменти, як 50 на 50, і щоб арбітр свиснув чи не свиснув, завжди знайдуться невдоволені його рішеннями. Ну, а з усім іншим досвідчений арбітр розібрався більш-менш добре. Якщо дещось я не бачив, то це, ну, з ким не буває. І тут бачимо, Микола Чернишенко підключається, гарно вливається, він набуває вже такого зіграності з колективом. Це новий гравець, буквально четвертий поєдинок він проводить у складі команди. Підбирають гравці у ТК Ятрин м'яча. Андрій Ткач іде в обіграш, хоча міг зіграти через Сергія Коломійця, але це не зробив. Так от, повертаючись до теми суддівства, щоб поставити крапку, цей арбітр давно знаний в області, гравці його теж знають, манеру суддівства знають, і хто хоче, вже давно підлаштувався, а манера заключається в тому, що дуже принциповий він в таких індивідуальних дисциплінарних санкціях. Тільки десь хто щось йому попробував сказати, тут же отримує попередження. Ну, це теж футбольний закон, і потрібно його дотримуватися. Не вийшла атака чергова у лідера із Золотоноші. І Віктор Єрошов спокійно розігрує із захисником. Це і все-таки виніс Дмитро Думенко, якомога далі. І ще й захопили м'яча, підібрали. Це Євгеній Жаченко, Сергій Троян плетуть чергову комбінацію. Микола Малютін дійшов м'яч до Баланюка, але він невдало підключив, не глядячи Миколу Малютіна, м'яч не дійшов до адресата. Чергова атака розпочинається. Тут Дмитро Казанюк, такий короткий фірмовий пас. Максим Стеценко цього разу вийшов в складі. Він дуже гарно увійшов у гру в матчі з Уманьфермашем. Дуже продуктивно зіграв той відрізок часу, який був відведений йому тренером. Відповідно, вже в цьому поєдинку він отримав місце в стартовому складі. Ну і знову ж таки скажу, провів на високому рівні свій час відведений йому тренером. Боротьба за м'яч. Арбітр вказує, що мають вводити футболістів червоного. Ну, ми вирізали цей момент. Розумієте, що ми не все показуємо. Не цікаві моменти, такі непродуктивні бачимо. Тут небезпечна подача, але захисники зіграли добре, але підбір знову ж таки за гравцями в червоному. Бачите, що аутсайдер номінальний не збирається без бою віддавати очки у паланці. Ну і Віктор Єрошов несе, як кажуть футболісти, якомога далі. І дивіться, ну практично міг би бути вихід один на один. Можливо, Єжаченко варто було піти раніше, але з іншого боку пішов би раніше, опинився би в офсайді. Відтак, можливо, голкіперу потрібно було якось м'якше віддати передачу. Ну, це вже ми так, в ідеалі хочемо всього і зразу, щоб уже голкіпер робив гольові передачі. Ну, все-таки не все у нас в коту масляниця, як кажуть. Дмитро Казанюк готується пробивати штрафний, розігрує його з партнером. Сергій Коломієць підключається, шукає Дмитро партнера, знаходить Микола Малютін в центрі, підключає. Ну, робить передачу, але захисник трутився, підключав Сергія Коломійця. Ось аут вводиться, підключається той же самий Сергій Баланюк. Невдало він зіграв, але тут же компенсував свою помилку. Індивідуально дуже сильно грає, робить передачу. Передача чуть-чуть не точна, але Сергій Троян підхоплює м'яча і атака триває. Триває, намагається зберегти гравець, грає вже через Миколу Чернишенка і пішла розпочину. О, помилився Андрій Ткач. Не мав права він так індивідуально грати. Можна було більш надійно, простіше зіграти. З м'ячем гравець під номером 55, Ергєєв Олександр, особисто мені дуже сподобався. Індивідуально технічно сильний гравець, створював проблеми опонентам. Ну і цей гравець ще досить молодого такого перспективного віку. Але у нас
є свої молоді, перспективні. Про них теж ми вже неодноразово говорили. Так, Андрій Ткач, Микола Чернишенко продуктивно грає на своєму фланзі. Ось знову ж таки бачите багатогодові комбінації, але в даному випадку перемудрили футболісти у зеленому. Ось чергову атаку розгортає лідер. Передача на лівий фланг. Тут є вільна зона, піднімає голову, але боротьбу втручається капітан. Страхує Сергій Коломієць. Передача проходить. Охо-хо! Який момент пробиває Кубришко Владислав. Давайте подивимося на повтор. Все-таки двох, Дмитро Казанюк і Сергій Коломієць, дали можливість супернику зробити подачу. Подача хороша. І з лінії воротарської пробивав суперник, але надійно зіграв Віктор Ярошов, і дуже добре, тому що рахунок то всього 1-0. І бачите, що гравців червоного мали можливість відігратися. І так бачимо, що чергова атака вже у така Ятрань, це вже тут навіс свій. І захисники зіграли надійно. Євген Жиченко з льоту пробиває в дальній кут, але дуже гарно діє голкіпер Магльований Ярослав. Парирує він цей удар. І так подача. Ні, не подача. Дивіться, яка стандартна чергова комбінація наіграна футболістом УТК. Тепер передача. Малютін. Ідіться. Гол! 2-0. Подивіться на цю комбінацію. Це вже, правда, завершення. Як по нотам розіграно. Микола Малютін. І в падінні Сергій Баланюк робить рахунок 2-0. Чергова домашня заготовка від футболістів у зеленому. І уболівальники вже почуваються більш комфортно. Рахунок 2-0. 28 хвилина. Не можна сказати, що гра вже зроблена. Багато часу ще попереду. Але все-таки 2-0 – це вже така комфортна перевага. І уболівальники з полегшенням зіткнули. Тому що переживають. Футболісти УТК Ятрань ведуть боротьбу цього сезону за найвищі місця. Можливо, вже в певній мірі говорити, що медалі майже заброньовані, хоча всяке в футболі буває. Але команда, яка вже приходить апетит під час гри і у болівальників, і у команди. Команда хоче боротися за найвищі місця. Отож, дивимося. Чергова атака футболістів у зеленому. Євгеній Жаченко проводить цей поєдинок теж на високому рівні. Робить передачу тонку таку. Голкіпер все-таки забрав. Сергій Баланюк не зорієнтувався. Не в простому моменті. Я не скажу, що там він втратив прямо 100% нагоду. Але момент був. Тут Максим Стеценко вступає у боротьбу. Йде боротьба на кожному клаптику. І можна поважати обидва колективи, які грали. Фіксує порушення арбітр. Трохи передихну я з вами, бо момент за моментом йшов. Тут щось незрозуміло хотів діяти гравець, можливо, так подавав м'яча. І так, подача зі штрафного. Віктор Ярошов не ризикує, кулаками вибиває м'яча, але підбирають футболісти зеленими, і все-таки їхня атака захлинулася. Абсолютно резонно Віктор Ярошов у сутулиці біля воріт, не намагався зафіксувати м'яча, а кулаками простенько його намагався випити. І це він, власне, зробив. Дивимося. Тут щось гравець завозився біля своєї штрафної, але все-таки м'яча зберіг, був правий. Підключає справа то Аргієва, про якого говорив. Дивіться, як він технічно мається розібратися. Робить передачу. І ого-го-го! Добре зіграв Сергій Коломієць. Він вимагає від арбітра, щоб він покарав гравця за симуляцію. Так десь чуть-чуть підмальовував гравець. Пенальті там, очевидно, не було. Була боротьба, гравець теж, як упав. Я все-таки минулого року неодноразово говорив, що не має бути арбітру якась бінарна система, що або пенальті, або симуляція. Може бути боротьба без порушення правил і не бути симуляції. Це якраз той момент, про який я минулого року декілька разів говорив. Все-таки арбітри беруть до уваги, що говориться, що пишеться, як би там кому не видавалося, а все-таки зараз є можливість 21 століття і показати. І, зокрема, телекомпанія «Умань», футбольний клуб УТК «Ятрань» вам це показує. Тим часом завершився перший тайм. Поєдинку з рахунком 2-0 його виграли футболісти у зеленому, наші футболісти.